Я працювала свій час в школі, і останні роки одною з моїх завдань було допомагати учням писати учнівські наукові роботи. Так от роботи, які учні посилали на конкурс, вони перевірялись обов'язково в останні роки на плагіати, перевірялись дуже серйозно. І були роботи, які поверталися, тому що там було дуже мало оригінальних думок і багато списано. А як же так? Учнівські роботи, які йдуть на якісь там районні місцеві конкурси, перевіряються на плагіат, а роботи вчених із званнями, кандидатів різних і взагалі, які займають дуже поважні пости, таких, що не перевіряють, дуже цікаво. Чого тоді варті оці всі звання, оці всі такі поважні інституції, де вони займають не менш поважні місця і, звичайно, отримують відповідну зарплату? Цікаво, чому вони не перевіряються на плагіат і їм дозволено повністю списувати і себе цитувати в своїх роботах. І вони ж цим пишаються і, мабуть, гордо себе несуть по світу, серед сусідів, знайомих. Вони поважні люди, які мають звання, які займають місця і, мабуть, дуже цим гордяться. Так, може, треба з цим всім розібратися?